Єрусалиму. Це місто вбралось, як на свято. Людей зібралося багато. Вони Ісуса зустрічають, осанна в честь Його співають. Благословен цар могучий, кричать від радості присутні. Єрусалим ожив неначе, але Христос тихенько плаче. Сумна для нього ця подія, хоча народ в цю мить радіє. Чому ти, Господи, ридаєш, хіба не бачиш чи не знаєш? Тебе народ так поважає, царем поставити бажає. Всім краєм будеш володіти, чи ж не причина це радіти? О, мій народе, ти радієш, але, на жаль, не розумієш. Та звідки ж ти це можеш знати про день грядущої розплати? Прийдуть на тебе страшні біди, бо не пізнав ти дня відвідин. Таку ж до цього дня подібну ми зараз бачимо картину. До храму люди поспішають, устами Бога прославляють. О, скільки там людей багато на кожне християнське свято. Святкують, тішаться, співають, устами Бога прославляють, але живої віри й правди немає там, одні обряди. Лише формальне поклоніння. Як Бог сприймає те хваління? Христа не хочуть знати люди, та Бог осміяний не буде. Прийде розплата за провини, так як колись Єрусалиму. Чи не пора гріхи лишити і час відвідин зрозуміти? А потім чистими серцями Ісуса славити піснями. Такої щирої подяки Господь не зможе не прийняти. Якщо Ісуса ми приймемо і по слідам Його підемо, тоді не буде Син Господній над нами плакати сьогодні. Амінь. Амінь.